У системі цінностей жителів Сходу України на першому місці – свобода. У Дніпрі презентували другу хвилю масштабного соціологічного опитування про те, як українці розуміють права людини. Метою проєкту є підвищення обізнаності про права людини та формування правової свідомості громадян. Дніпро – четверте місто, в якому презентують результати дослідження. Саме на цю тему і поговоримо сьогодні під час ефіру із нашими гостями. Зараз в нашій студії знаходяться аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва Сергій Шаповалов та координаторка проєкту Світлана Колишко. Я вас вітаю на теренах Дніпропетровщини. Наскільки я розумію, це четверте місто, яким ви мандруєте. Отже, які результати, будь ласка? Вітання. Результати у нас позитивні, адже ми говоримо зараз про динаміку. І динаміка є цікавою. Ми можемо говорити і про результати сталості певної в оцінках, які нас дуже потішили. Як, наприклад, одне з питань в дослідженні було щодо цінностей українців. І свобода другий раз поспіль обіймає першу сходинку нашого рейтингу. І це дуже високий показник, адже майже 90% населення України говорить, що свобода для них є найважливішою цінністю. П'ятірка лідерів так само залишається незмінною, з деякими, скажімо так, змінами в самій п'ятірці, але все одно йдеться про справедливість, йдеться про безпеку, йдеться про гідність і про рівність. Тобто це ті цінності, що демонструють демократичність нашого суспільства. Якщо говорити про міста і вік досліджених, давайте про це поговоримо. Дослідження включало, під час дослідження ми опитували різні вікові групи. Це як молоде населення віком від 18 до 35 років, так і дещо старші люди від 35 там, до 50 років, і люди вже ще старшого віку. І таким чином ми маємо результати, які, скажімо, дають ситуацію зрозуміти по населенню загалом, так, і які презентують і вікові групи, і презентують групи населення по рівню освіти, наприклад, там у деяких питаннях є різниця у тому, як відповідають люди молодшого віку чи старшого віку, чи як відповідають люди там середньої чи з вищою освітою, наприклад. Міста, де відбувався так називаємий моніторинг? Знову ж таки, ми говоримо про дослідження, яке є репрезентативним для всієї країни, і тому ми формували вибірку таким чином, щоб там були представлені і великі міста, обласні центри, і міста районного значення, і села. Також для того, щоб, знову ж таки, ми бачили думку населення, яке проживає у різних, скажімо, в різних місцевостях, для того, щоб ми говорили взагалі про надійність наших результатів. Світлана, ви вже зазначили, що в 2016-му був перший зріст, так званий. Давайте порівняємо ситуацію. Безумовно, про свободу слова ви сказали. Але це не свобода слова, це свобода взагалі в широкому розумінні цієї цінності. Тобто свобода слова – це вже як право певне, а тут йдеться саме про свободу як цінність, таку більш загальну. Тобто це свобода і думати, і мислити. Будь-яка свобода, і кожен вкладає в це щось своє. Тому щодо інших результатів, ми запитували фактично весь блок запитань. Нас дуже цікавило зміни, які відбуваються в частині того, як українці захищають свої права. І взагалі, чи захищають. І отут якраз ми не можемо бути стільки позитивними, адже ми побачили, що люди дуже є в цьому сенсі повільними, вони не хочуть відстоювати свої права. Адже на запитання, чи захищали свої права в разі їх порушення, то серед тих людей, які говорили, що порушення моїх прав мало місце, більше половини нічого не робили. І це насправді дуже високий і негативний показник, адже це демонструє, по-перше, дуже високий рівень зневіри до влади, що, зокрема, підтверджується і тим, що люди з тих, хто все ж таки намагався щось робити, лише третина були успішними. І в тому, що на інше питання, чому вони намагалися захищати, в принципі, фактично 50% відповідали, що, на жаль, вони не вірять взагалі, що це треба робити, адже це марна втрата часу, і це дійсно дуже негативний показник. Хоча багато людей просто не розуміють і не знають. І це також
досить яскраво демонструється таким прикладом, що люди говорять, що у них немає грошей, щоб відстоювати свої права. Хоча ми всі знаємо вже, ну не всі, точніше, в принципі, 2 роки діє безоплатна правова допомога, яка якраз спрямована на ті верстви населення, в першу чергу, в частині цивільних прав, у яких немає грошей. Тобто, теоретично, якщо людина дійсно не має прав, грошей вона може звернутися до цих центрів, які зараз широко розгалужені, і відстоювати свої права. Тобто це вже ми говоримо про незнання. Якщо говорити про схід та захід України, наскільки різні думки? Так, ви праві, думки відрізняються у різних регіонах, і в принципі це завжди так. І одне також з наших основних питань – це те, як люди розцінюють ситуацію з дотриманням прав людини в Україні. І ми питали людей про те, як вони розцінюють дотримання певних груп прав. Це громадянські права і свободи, це політичні права, соціально-економічні, культурні, екологічні права. І ми пропонували респондентам оцінити дотримання цих прав за 5-бальною шкалою, де 1 – це поганий рівень і 5 – це хороший рівень. І тут маємо сказати, що для всієї України результат такий, що жодну з цих названих груп прав людини люди розцінюють як низький рівень дотримання цих прав. Але тут є деяка різниця так по регіонах. У західному регіоні, зокрема, було дещо вище розцінено дотримання громадянських політичних прав та культурних, а в східному регіоні, до прикладу, до якого входить також і Дніпропетровська область, оцінки були більш песимістичними, і по жодній з цих груп прав не було позитивної оцінки. Тобто дотримання всіх цих прав було розцінено як нижче середнього. І також ми цікавилися тим, як люди розцінюють зміни в стані дотримання прав після Євромайдану в 2014 році. Чи щось стало краще, чи щось стало гірше. І тут у порівнянні з 2016 роком є деяка сталість думок і негативна сталість думок. Тому що близько 60% людей вважають, що або ситуація взагалі не змінилася, або вона змінилася на гірше. І якраз у східному регіоні найбільша частка тих людей, які вважають, що ситуація змінилася на гірше. 49%, тобто майже половина людей. Половина респондентів. Так. Половина громадян, які проживають в Східному регіоні, вважають, що ситуація змінилася лише на гірше. А в Західному регіоні, наприклад, так вважають лише 24%, тобто різниця майже в 2 рази. Тому ситуація є дуже різною по регіонах. Якщо говорити про ті чи інші цифри, що вас здивувало приємно, а що неприємно найбільше? Ну, мене, власне, здивувало, зокрема, те, що люди стали більш толерантними до обмеження прав інших. Тобто, навпаки, менш толерантними, а стали толерувати такі обмеження. І це мене неприємно здивувало, якщо чесно, тому що ми задавали питання, чи можна обмежувати в правах інших людей. І при тому, що ми всі хочемо бути рівними серед рівними, і рівність у нас одна з найвищих цінностей, то толерантність у нас в усіх абсолютно регіоні, це останнє рейтингове місце. І це якраз проявляється в тому, що на запитання, чи можна обмежувати в правах, був перелік груп соціальних, абсолютно різних, не пов'язані між собою, починаються від колишніх засуджених, наркозалежних, представників ЛГБТ-спільноти, роми, олігархи, люди з іншими політичними поглядами, безхатченки, безробітні, внутрішньо переміщені особи. Тому побачила, що рівень нетолерантності до них і готовності до обмеження зріс. Що мене приємно порадувало, то це, в принципі, знову ж таки, утвердження свободи як основної цінності і підтвердження це на всій території України. А по-друге, що дещо збільшилася обізнаність все ж таки про правові механізми захисту прав людини. Тобто люди все ж таки краще стали бути обізнаними в тому, що стосується безоплатної правової допомоги, уповноваженої Верховної Ради з прав людини. А також взагалі стали формальну освіту дещо більше частіше згадувати як джерело отримання інформації. Тому і мене це особисто дуже потішило, тому що ми маємо всі свої інші досвід будувати на що ми з такому більш-менш сталому. А якраз формальна освіта може дати такі знання. От не можу не спитати вас, як фахівців, свобода слова, свобода віросповідання, багато інших статутів. Це декларація на теренах України? Чи все ж таки воно поступово, крок за кроком, іде до європейських?
Ну, дивіться, це дослідження дуже чітко продемонструвало, що ті цінності, які є в Україні, вони є великою мірою демократичні цінності. І люди дуже чітко усвідомлюють, що свободи не можна обміняти на якісь економічні блага. І це є позитивно, це якраз, скажімо так, тренд якраз європейської держави. Люди стоять саме за це і на загал, в тому, що стосується там погіршення ситуації, то ми не фіксували, що, наприклад, ці права, ситуація з ними погіршується. Да. Тобто люди згадували більше економічно-соціальний блок, тому що це дійсно відчутно, всі ми розуміємо, що у нас велика частка населення живе на межі бідності. І проте якраз в тому, що стосується цих згаданих вами свобод, в цілому частіше, вони частіше лунали в тих, де ситуація змінилася на краще. Тому ми, скоріше, все ж таки рухаємося в правильному, скажімо так, напрямку до демократичної держави, і ці опитування це підтверджує. Так, і тут хотілося додати до цього питання також, що у рейтингу цінностей, у рейтингу прав людини, які громадяни вважають найважливішими для себе, перше місце займає право на життя, а після цього слідують так соціально-економічні права, це право на працю, право на житло, право на соціальне забезпечення, достатній життєвий рівень, це те, що турбує громадян на повсякденному рівні. Однак на запитання про те, чи готові громадяни поступитися часткою своїх свобод заради матеріального добробуту. Тут є цікаво, що відповідає. Так, і тут є позитивна динаміка у порівнянні з 16-м роком. У 16-му році 30% людей говорили про те, що ми готові поступитися часткою своїх свобод заради того, щоб нам забезпечили кращі економічні умови. І 35% кажуть, що ми готові потерпіти матеріальні труднощі, але ми не поступимося своїми правами і своїми свободами. І ми бачимо, 30-35% різниця різниця майже немає. Цього року збільшилася кількість тих, хто говорять про те, що ми готові потерпіти певні матеріальні труднощі, але ми не поступимося своїми громадянськими правами і в тому числі не допустимо так обмежень і свободи слова і іншого. І тому, коли ця думка є більш поширеною у населення, то це змушує і державу проводити відповідну політику. Тому що якщо буде проводитися політика, яка суперечитиме цій думці громадян, то це може викликати і збільшення протестних настроїв, і навіть актуалізацію цих протестних настроїв. І ми пам'ятаємо на прикладі і Майдану, наприклад, 2004 року і 2014, що до таких масових виступів громадян призводили найчастіше порушення їх громадянських свобод, а не соціально-економічних прав. Це цікава ситуація, коли, як я вже сказав, ці соціально-економічні права громадяни в рейтингу ставлять чи не найвище після права на життя. Але з іншого боку, незважаючи на зростання цін останніми роками, погіршення загалом економічної ситуації, ми бачимо, що до масштабних громадянських протестів приводять саме порушення громадянських прав, а не економічних. Ну, наскільки я зрозумів, за гречку продаватися стає людей все менше і менше. Ну, мабуть, останнє запитання. Майбутні дослідження, де і як плануєте проводити і про що? Ми планували проводити дійсно ще досліджень, тобто не зупинятися в цьому напрямку. Думали про 20-й рік, оскільки це знову ж таки буде дворічний зріз з одного боку, а з іншого боку, у 20-му році у нас завершується імплементація національної стратегії з прав людини. І ми, чесно кажучи, дуже цікаво подивитися, як змінилося і настрої, і ситуація з правами людини за рік, п'ятирічний термін її реалізації. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас, глядачам 9-го каналу. Нагадаю, що у нас у гостях був Сергій Шаповалов, аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, і Світлана Колишка, координатор цього проєкту.